На сцені – народні, сучасні та східні танці, комедійно-пародійне шоу, гімнастика, показ мод, декламування віршів, акробатичне та силове шоу. Учасники віком від 3 до 25 років змагаються за гран-прі у різножанрових номінаціях. У цьому році це вже фестиваль всеукраїнський. До нас приїхали діти із Хмельницького, з Києва, з села Летава, з Немирова, з Стрижівки. Тобто з року в рік наш фестиваль стає все більш масштабним. Це єдиний фестиваль в Україні, в рамках якого ми впроваджуємо інклюзивність. Вікторія декламує Остапа Вишню. Обрати не дитячий за змістом і складністю відтворення гумористичний твір дівчинці допомогла художній керівник. За рішенням професійного журі Вікторія виборола гран-прі у своїй номінації та віковій категорії. А ще грошовий подарунок від Святого Миколая. Я дуже рада, я думала, що я отримую, хай і друге, але я отримала гран-прі. Для мене це таке щастя. Я перший раз його отримую. Це так приємно. Гран-прі цього дня виборола ще велика кількість учасників. Я розказувала про дівчинку, як з нею сміялись, що з нею відбувалось. Їй було страшно, їй було весело, вона не слухалась. Це було також не дуже гарно, але це було весело. Михайло Климчук – учасник одного із наймасштабніших танцювальних проєктів країни. Цього разу на сцені не в якості конкурсанта. Вже кілька років хлопця запрошують суддею на фестиваль «Крок до мрії». Михайло зізнається, це набагато складніше. Ми розуміємо, що оскільки ми судді, на нас є відповідальність. Так само, як і просто дати місце, якусь оцінку тому, що ми бачимо. І ми можемо розуміти, що ми можемо зламати деяку дитину, що вона не буде мати бажання розвиватися далі. Загалом у фестивалі творчості та таланту взяло участь близько 2000 талановитих дітей з різних куточків України. Кожен учасник отримав подарунки та дипломи, а також позитивні емоції. Руслана Ткачук, Андрій Сулима, ТНВ.